які можна назвати застосування шифрування на основі школярного доступу? Одне з них це так званий пошук по зашифрованій базі. Що мається на увазі? Ну, припустимо, що у нас є певна база даних. Ну і зберігається певна таблиця індексів цих даних. Тобто кожному запису відповідає певний вектор. Ну і от ці вектори ми зберігаємо в зашифрованому вигляді. Всі ці вектори вони зберігаються в зашифрованому вигляді. Тобто фактично ми зберігаємо зашифровану індексну таблицю цієї бази. Ну і виникає, наприклад, така задача. В нас є певні дані, нам треба звіритись, чи є в цій базі дані максимально подібні на наші. Ну, що значить максимально подібні? Тут знову ж таки треба говорити про якусь метрику. Тобто ми маємо певні дані Y, і ми хочемо перевірити, чи існує запис X. Що значення метрики між Х і Ігреком, ну, не більше за якийсь там у нас наперед заданий, якийсь наперед заданий поміння. Яку метрику взяти? Те ж саме питання. Ну, в даному випадку ми можемо взяти L2 метрику, так, де Х. L2 маленький. Тобто корінь квадратний з квадратів з координат. Ну, як ми розуміємо, ця величина. L2 метрика, вона теж виражається через скалярний добуток. Це вже точно всі вчили курс лінійної алгебри, це не буду нагадувати. Так. І тому, якщо ми вважаємо, що наші дані зашифровані з допомогою шифрування на основі скалярного добутку, і наш запит Y ми перетворюємо за допомогою генератора ключа цієї ж самої криптосистеми, то ми просто можемо в зашифрованому вигляді порахувати значення нашої L2 метрики і з'ясувати, пройшовши по всій базі, чи є ж там запис, який нас цікавить. Так. Ну, інакше кажучи, припустимо, що ваша база це там сховище заборонених якихось речовин. Так? Тобто всі знають, що вони заборонені, але ніхто не знає, які. Ніхто не хоче розкривати, які. У вас теж заборонена речовина. Ви теж не хочете розкривати, яка вона у вас. Ви приходите в це сховище і кажете, а у вас є щось подібне? Вас питають, а на що саме? Я вам не скажу. І вони кажуть, то ми вам не скажемо. Це, так мовити, те, що було. Але шифрування на основі скалярного добутку дозволяє цю ситуацію вирішити. Тому що ви приходите з зашифрованими даними про ваш зразок і кажете, от у мене є зашифровані дані. Давайте порівняємо, чи є у вас щось подібне. Мене не цікаво, що то у вас насправді є. Просто скажіть, чи подібне, чи ні. Чи знайшов ви щось нове, чи ні. Тут все вирішується. Третє застосування, яке я зовсім побіжно згадаю, це лінійна регресія над зашифрованими даними. Спеціаліст з машинного навчання, я скажу, що там є дуже багато різних технік навчання.
Ні, одна з базових – це застосування так званого методу лінійної регресії, який полягає насправді в тому, що ви, стартуючи з певного початкового датасету, застосовуючи так звану мінімізацію так званої цільової функції, придумуєте, як цим даним, які початкові у вас є, як фічер, які у вас є, надати тих чи інших ваг, щоб ваша цільова функція набула мінімальною чи максимальною значення. І от насправді оцей процес перетворення чи обчислення оцих невідомих ваг, він фактично зводиться до того, що ви підставляєте в певну функцію, цю вашу цільову, підставляєте ваші початкові вектори, так звані фічер вектори, і послідовно мінімізуєте певне значення. Чи максимізуєте? Ну, мінімізуєте, як правило. Так от, ці обчислення, вони проводяться над векторами, і обчислення полягають фактично в обчисленні скалярних добутків векторів. Тобто відразу напрошується застосування нашого шифрування, яке каже, що ви можете працювати насправді з зашифрованими даними. Тобто, можливо, побудувати якийсь класифікатор, який не буде звертатися до відкритих даних, але тим не менше буде достатньо точним. Не те, що достатньо точним, буде таким само точним, як і класифікатор, який працює з відкритими даними. Тут теж проблема приватності, тому що вже скільки було скандалів, пов'язаних з цими приватними даними, так, всі великі корпорації підписують зараз декларацію про те, що ми там не порушуємо ніякої приватності, всі насправді страшенно порушують. От. Ну, але це застосування, звичайно, достатньо обмежене, хоча б тому, що можливості нашого шифрування на основі скалярного добутку теж обмежені тими початковими параметрами, які є в системі. Взагалі, застосування до машинного навчання – це величезний напрямок у цій сучасній криптографії, про яку ми говорили, зокрема, голомовна криптографія. Це велика окрема тема. Ну, я так думаю, що пройде не так багато часу, це буде один з основних напрямків застосування криптографії, судячи з того, як розвивається ситуація, яку популярність набувають ці всі техніки машинного навчання і наскільки законодавчо починають дбати про захист приватних даних.